Нащадок старовинного українського козацького роду та останній гетьман України до 150-річчя від дня народження Павла Скоропадського у Чернігівському обласному історичному музеї імені Тарновського влаштували музейну зустріч, присвячену гетьману та його родині. Родина, дружина і діти, вони весь час були поряд з гетьманом, вони допомагали йому в його житті, в його роботі. І вже коли родина жила на еміграції з 1918 року, з грудня 1918 року, то практично всі члени цієї родини допомагали батькові в його роботі в монархічному Русі, союз гетьманців-державників. Була створена така організація гетьманом, і ну, практично почергово кожний з старших представників цієї родини очолював цей рух. І вже після смерті, загибелі гетьмана в 1945 році. Павло Скоропадський народився в Німеччині, проте походив із козацько-старшинського роду Скоропадських. Дитинство майбутній політичний діяч провів саме на Чернігівщині, у сімейному маєтку свого діда, де все було оповите козацькою атмосферою, якою юнак щиро захоплювався, кажуть історики. 8 дитячих років прожив Павло Скоропадський в Тростянці, ну а потім вже виїхав звідти і навчався в Петербурзі. Але ж все ж таки, так як це був маєток його діда, то він, живучи тут ще хлопцем, він спостерігав в цьому маєтку багато предметів козацької старовини. На стінах висіли там портрети українських гетьманів, було дуже багато інших раритетів. І взагалі весь уклад життя в цьому будинку був суто український. Тут притримувалися українських традицій, розмовляли українською мовою. Ну і зрозуміло, що малий Павло Скоропадський, він все це всмоктував в себе, і він також знав українську мову, чудово нею розмовляв. Став гетьманом України Павло Скоропадський 29 квітня 1918 року. Отримавши владні повноваження, він намагався стабілізувати ситуацію в Україні. Гетьман розумів, що його держава має бути українською, тому ним здійснювалася політика м'якої українізації. Було відкрито близько сотні українських гімназій, відбулося введення до навчальних програм української мови, історії та географії, як обов'язкових предметів. Відкриті були українські державні університети в Києві та Кам'янці-Подільському. Вся родина Скоропадських працювала на українську ідею, на українську культуру, на здобуття Україною незалежності. Вони просто всі мріяли про це і носили вишиванки, як і всі українські жінки. Нині ці родинні вишиванки та особисті фотографії, які збирала дружина гетьмана, презентують у невеличкій виставці у Чернігівському обласному історичному музеї імені Тарновського. Ці речі до музею передала донька Павла Скоропадського. Було зроблено багато фотографій, і Олександра Петрівна Скоропадська, вже в наступні роки, вже перебуваючи на еміграції, зробила такий альбом з тих фотографій. Ну, фотографії просто наклеєні на аркуші, фотографії, знову ж таки, 10-х років 20-го століття, і вони розповідають про те, як відпочивала ця родина тут в Україні. Тут багато краєвидів, багато зроблено фото маєтків скоропадських, як в Тростянці, так і в Полошках церков, ну і таке інше. І ще тут представлена валіза, в якій цей архів був переданий нашому музею. Валіза з родини Павла Скоропадського, ну, вочевидь, вже більш пізня, післявоєнна, але саме в цій валізі Олена Скоропадська, тобто остання донька, наймолодша донька Павла Петровича, передала цей архів нашому музею. Усі ці експонати зберігаються у фондах музею вже близько 10 років і нині були вперше представлені для огляду відвідувачів.